Це Тернопільська міська лікарня номер 1. Медична директорка Наталія Воронко розповіла, в інфекційному відділенні перебуває 23 пацієнти з гострими респіраторними захворюваннями. 7 з них з пневмонією, каже, медичний персонал використовує маски. Ми запровадили в нашому лікувальному закладі посилений режим з приводу підвищеної епідемічної ситуації захворюваності на гострі респіраторні вірусні захворювання та грип. Маски від сьогодні носить увесь персонал лікувального закладу, а також його відвідувачі. І відповідно з такою ситуацією ми стараємося обмежити відвідування пацієнтів, щоб не поширювалося вірусне захворювання в лікувальному закладі. Заступниця голови міського відділу охорони здоров'я Ольга Ярмоленко каже, комісія Тернопільської міськради з техногенної безпеки створила штаб, який щодня збиратиме дані про кількість хворих на грип. Вона розповіла, які дані на сьогодні. Всього захворіло станом на 15 число 143 людей. Діти 84 становлять в цьому. До року 3 дітей, до 4 років 32 дітей, від 5 до 9 років 22 дітей, від 10 до 14 років 14 дітей і від 15 до 17 13 дітей. Школярі становлять 39, абсолютне число. Госпіталізовано сьогодні всього 11, з них п'ятеро дітей. Також Ольга Ярмоленко прокоментувала, чому комісія заборонила проводити в Тернополі масові заходи. Діти пішли навчатися. Діти були розмежовані, вони були по домівках своїх, а зараз вони пішли в колективи. Начальник міського управління культури і мистецтва Олександр Смик розповів, які заходи відмінять. У всіх наших закладах, закритих приміщеннях, до рішення штабу призупиняються масові заходи. Що це могло бути? Це могло бути наше урочене до Крут, це урочене до Дня Соборності, які відбудуться тільки на вулиці. Тільки на вулиці буде водохреще відбуватися, тобто на вулиці не заборонені. А в закритих приміщеннях от до кінця цього місяця от планувалися такі заходи, напевно, ми їх призупинимо. Діана Ярошенко, Марта Журавель, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.